Відповідно до пункту 8 правил постачання теплової енергії, в зв'язку з температурним режимом більше ніж 8 градусів протягом 3 діб, приймаємо рішення про завершення опалювального сезону. З 1 квітня пунктом 3 даного рішення Смілокомунтеплоенерго продовжує опалювати на 6 котельнях по 4 квітня. Це котельні, які забезпечують соцсферу. По температурному режиму ми проходимо? По температурному режиму якраз 31 число йде третій день середньодобова плюс 8. Тобто з 1 числа якраз завершує. Цей опалювальний сезон ми просто пройшли. Дай Бог, щоб всі ми сезони так проходили без ніяких особливих катаклізмів. Ну, тобто, ЧП було, катаклізмів ніяких не було. Ну, дай Бог, щоб так і далі воно було. Підприємство спрацювало більш-менш нормально, тепловики. Ну, питань немає.